Просто зараз Олег Ляшко спілкується з журналістами. Запоріжжя, Дніпро, Маріуполь, скрізь люди задають питання, яким чином пережити зиму. Що стосується підготовки до опалювального сезону. За два тижні, формально 15 жовтня, початок опалювального сезону, на жаль, Україна, на моє переконання, і ті цифри, які ми маємо, свідчать, що Україна не готова до проходження планового сезону без веєрного відключення світла в оселях українських громадян. Ситуація станом на сьогоднішній день така. Із 18 мільярдів кубів газу, які мають бути в підземних сховищах на початок опалювального сезону, сьогодні, за нашими даними, закачано лише 14 мільярдів. Запасів вугілля на складах теплоелектростанцій потреба для того, щоб мінімальна потреба 3,5 мільйони тонн, станом на сьогоднішній день запаси 1 200 тисяч тонн. Крім того, увесь минулий рік я попереджав про те, що влада проводить політику, яка призведе до дефіциту вітчизняного вугілля і електрики. Станом на сьогоднішній день я заявляю, що в Україні абсолютний дефіцит вугілля. Зараз уряд, Міністерство палива і енергетики в аварійному, наголошую, в аварійному, авральному порядку укладають договори за рахунок коштів державного бюджету, це сотні і сотні мільйонів доларів, на закупівлю вугілля в Росії і в ЮАР. Так само переукладається зараз договір на постачання російської електрики для покриття дефіциту власної електроенергії. Чому склалась така ситуація? Заборгованість сьогодні на енергоринку перед виробниками, генеруючими компаніями, майже 30 мільярдів гривень. Це криза неплатежів. Заборгованість побутових споживачів, тобто українців, за спожиту електроенергію 28 мільярдів гривень. Нагадаю, в вересні побутовим споживачам підняли знову на 15% тарифи на електроенергію. Минулого тижня для промислових споживачів так само підняли на 10%. Відсутність коштів, інвестування в розробку нових вугільних родовищ, в інвестування і модернізацію власних енергетичних можливостей призвели до того, що ми сьогодні маємо дефіцит вугілля, дефіцит електрики, і внаслідок цього будемо платити мільярди доларів з державного бюджету на закупівлю імпортного вугілля і імпортної електрики.